В Україні з настанням війни суттєво збільшився попит на житло, оренда квартири, пошуковий запит, який нині гуглять тисячі українців. І часто потрапляють на гачки шахраїв. Схема надзвичайно проста. Аферисти нібито пропонують житло, але проживають за межами міста. І для того, щоб приїхати і відкрити квартири, просять перекинути кошти на картку. Довірливі люди скидають певну суму, після чого зв'язок зникає. Так і працюють шахраї. Це одна з найпоширеніших схем шахрайства, яка не тільки у нас на Закарпатті, але й в цілому в Україні. Як у мирний час, я думаю, що так і в період війни, яка зараз триває. Що найголовніше, в жодному разі не можна переказувати гроші на картку без попередніх зустрічей і не подивившись квартиру. І якщо у вас є сумніви взагалі, то обов'язково в першу чергу перевіряйте квартиру вживу, перед тим, як відправляти якісь гроші. Обман під час оренди квартир – явище, на жаль, звичне і не нове, починаючи з невідповідності заявлених фото реальному стану квартири і закінчуючи підробленими документами на право власності. Про афару, з якою зіштовхнулася давно і з якою бореться досі, розповіла Мукачівка Анна Юрченко. Жінка здає житло і оголошення з фото її помешкання шахраї розмістили в інтернеті зі своїм номером телефону. І роблять вигляд, ніби цей будинок здають саме вони. Він писав до наших знайомих, що він сидить в тюрмі і таким чином він заробляє гроші. Тобто на відпочинок їдуть не бідні люди, тобто їх можна обманювати таким чином. Тим до нас зверталися багато людей, що вони перекидали гроші. Але все ж, люди не перевіряли взагалі ніяку інформацію, тобто він їм кидав фото, він їм кидав номер картки, вони просто перекидували від 500 гривень до 3 тисяч гривень це могло бути. Потім пізніше вони вже до нас телефонували, шукали наш будиночок, шукали мій номер і всі дані. Про будинок. Ганна розповідає, шахрай нахабно ідентично копіює її профіль з житлом, не міняє ані тексти, ані фотодописів. Він використовує всі наші фото, описи, всі ідентичні, він навіть нічого не намагається по-своєму написати. Тобто вся наша інформація він просто закидує, не відмічає, нікого не відмічає взагалі. Пишуть навіть, що там басейн, насправді в нашому будиночку немає басейну, він вже це просто виставляє. Та збагачуються підприємливі люди не тільки виманюючи кошти на картки від довірливих людей, а почали навіть заробляти. Точніше, наживатися на ситуації в Україні. Як кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Стосовно оренди квартир, то, думаю, ціни зросли декілька разів. Квартира, якщо коштувала, образно 6 тисяч гривень, то зараз вона 12-14 тисяч гривень. Якщо взагалі, за краще говорити, то може і близько 20 тисяч. Ціни взагалі в цілому підскочили, і це не залежить від районів і так далі. Це взагалі по місту, по області, і навіть готелі підняли ціни. Обурення стосовно здорожчання житла висловлювали цього тижня і в соцмережах. Закарпатці масово засуджують таке нереальне здирництво. Пост обурення. Щойно консультував вагітну, нашу вагітну із Харкова. Це місто-герой. Наразі одне з найрозбомбленіших фашистами. Так от у жінки на носі пологи. Є ще одна дитина. Є тимчасове житло, яке сім'я має звільнити одразу після пологів. Єдине житло, яке вони наразі знайшли, пів будинку в середньому. Яка вартість? $2000 за 2 місяці. Середня? $2000. Люди, що з вами коїться? Стрімко скочили ціни уверх на житло, зокрема, це стосується не тільки квартир, а й готелів, адже їх легше знайти. Ми намагалися забронювати номер на двох і, ясна річ, вільних номерів не знайшли. Проте поцікавилися, яка ціна. Спочатку зателефонували в мукачівський готель «Фердінанд». І ціна найдешевшого номеру за добу відверто шокує. Доброго дня, це «Фердінанд», слухаю. Добрий день, скажіть, будь ласка, є у вас номер на двох дорослих? Немає нічого в ньому. А найближчі дати коли? Звільниться не можу дати вам конкретну інформацію. 1800 гривень вартість номеру категорії стандарт, яку входять сніданки на осіб, які проживають в номері, та паркування. Ага. Це найдешевше, да? Що може бути у вас? Наразі так. Цей готель виявився найдорожчим у Мукачеві. Ціна на проживання в ньому на порядок вища за інші. У той час, як одні закарпатці воюють і захищають нашу державу, другі прихищають переселенців у себе вдома безкоштовно, треті наживаються на біді. Завищення цін на оренду житла в період війни як мінімум потрібно прирівнювати до мародерства, а інформацію про недобросовісних орендодавців оприлюднювати публічно. Аня, добрий день, Наталя Велюр. Алло, добрий день. Підскажіть, будь ласка, є номер зараз на двох дорослих у вас? Ні, вже немає жодного. А найближчі дати, коли там вільні будуть? Десь 15 березня, не раніше. Угу. А яка вартість приблизно для двох дорослих у вас? Номер
номер, от, наприклад, одномісний у нас іде за 700 гривень, номер двомісний з одним великим ліжком у нас іде за 350 гривень. Добрий день, готель «Стар», Ірина, слухаю. Добрий день, підскажіть, чи є номер на двох дорослих зараз у вас? На жаль, немає, ми всі номери зайняті. А найближчі дати, коли там з'являться? Ну, поки що наразі не можу вам відповісти. Тому що на найближчий період номери зайняті. А яка от приблизно вартість у вас там по Микачу взагалі? Двомісний економ у нас 990 – це економ. А взагалі от дуже ціни зараз піднялись у вас? Ми не піднімали ціни. Не піднімали, так? Ні. У нас незалежно від сезону ми ціни не піднімаємо, будь-то чи високий сезон, чи низький. І у зв'язку з цією ситуацією також ціни не піднімали. Не знаю, як інші готелі, але ми не піднімали нічого. Готель «Магна», добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, є номер на двох дорослих у вас? Нема нічого. Найближчі дати, можливо, знаєте? Ну, не знаю. На сьогодні нема, на завтра треба біля обіду. А яка от вартість приблизно на двох виходить у вас? Прошу. Яка вартість на двох приблизно виходить? 1000 гривень. Двомісний стандарт коштує 800 і на півлюкс коштує 900 гривень. Тільки проживання, да? Без сніданків? Так. Готель «Вікенд», доброго дня, адміністратор, я наслухаю вас. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи є у вас номер на двох дорослих? Ні, вибачте, на сьогодні не зайнято все. А які найближчі дати вільні? Ну, попробуйте завтра після 12 нам передзвонити. А яка вартість приблизно у вас коштує? Стандарт 750 гривень. Це найдешевший, так? Так. Добрий день, скажіть, будь ласка, є вільні у вас номери на двох дорослих? Ні, на жаль, у нас все зайнято. А яка приблизно вартість у вас? За двох чоловік буде 800 гривень за сутку. Але добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є номер у вас на двох дорослих? Нема. А скажіть, а яка от у вас найдешевший номер, яка вартість? На скількох чоловік? На двох дорослих. 800 гривень. Костел вокзал. А скажіть, будь ласка, є у вас вільні місця? На даний час нема ні одного. А коли найближче з'являться? Може бути завтра, десь 11:30. Інформація може бути, перезвоніть. Ну, я попереджаю вас зразу, якщо чоловіки є з 18 до 60 років, тільки через військкомат. А скажіть, яка вартість? 220. У нас так, як і було, так і осталося. У нас ціна не помінялася ніяк. Якщо ви приїхали до іншого міста, ховаючись від бомбардувань і обстрілів, і хочете орендувати помешкання, а власник виставляє вам захмарну ціну, знайте. Про таких людей потрібно повідомляти. На Закарпатті створили гарячу лінію при ОВА, куди можна звернутися щодо завищення цін на житло. Якщо це не зупинити, то ця проблема перетне всі червоні лінії. І ті закарпатці, які допомагають людям, будуть виглядати дуже непристойно на тлі аферистів, які хочуть нажитися на біді. Те, що на людях наживаються, відчувають і самі ті, хто вимушено переселитися. Мы искали, мы поняли, что здесь даже не просто нельзя снять, тут нельзя купить даже дом, потому что люди как-то сбрасываются с семьями и приезжают и покупают дом по доверенности и живут. Цены там, ну, $1000 в месяц аренда и, ну, $100,000 дом просто купить, там, не меньше. Ну, неприятно. Мне кажется, тут вообще на всех не хватит. К сожалению, жилья. Поэтому кто успел, тот успел. Значит, нам было нужнее. Вот. Дуже дорого нам сказали. Ну, за 10 тисяч. $1000 за тиждень. Тобто, ну, я вважаю, що це дуже дорого. Тобто, ну, ми майже без нічого приїхали, то, ну, де ми такі кошти візьмемо? То добре, що в мене брат трошки раніше вибрався, бо він з самого центру Бучі, там, де його якраз і вулицю розбили повністю. То він тут зараз волонтером працює і нас поселив цей же самий гуртожиток, там, де він. Тобто біда бідою, а люди деякі дійсно наживаються на цьому. За певними фактами шахрайства, пов'язаним із житлом, поліція на Закарпатті вже відкрила кримінальні провадження. Ми звертаємося до всіх людей, щоб, коли вони орендують житло, щоб вони намагалися домовитися з орендодавцями про передачу власне коштів особисто. Тобто, щоб це не були якісь перерахунки на якісь незрозумілі картки, або якщо ж все ж і вимагають якісь там завдатки грошові, то щоб це були обов'язково якісь офіційні рахунки. Тобто, на особисті картки різних банків краще цього не робити взагалі. Тому що, як я вже
говорила, є такі поодинокі випадки, коли дійсно люди перераховували певну суму коштів, їхали сюди із розумінням того, що вже є якесь житло, тобто вони кудись їхали, але коли прибували вже на територію міста, то, на жаль, з ними ніхто вже не виходив на зв'язок. На думку людей, напевно, було доцільно роздавати повістки власникам готелів, квартир, які не просто підвищили ціни, а зайнялися здирництвом і підняли цінники у кілька разів. Таку саму думку висловили і стосовно осіб, які заробляють, спекулюючи на валюті, а саме щодо долара та євро. Йдеться про різницю купівлі та продажу у кілька гривень. Нагадаємо, днями ми розповідали про такі факти у випусках новин. Це ті люди, які наживаються та не розуміють відповідальності за власні дії. Про ситуацію із зловживанням на оренді майна в інших районах Закарпаття ми розповімо в подальших випусках новин.